Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Ваш травневий синоптикет відпочив і з новими силами готовий прогнозувати погоду на четвер, 6 травня. Світловий день триває 14 годин і 49 хвилин. Ультрафіолетовий індекс 5, геомагнітна активність 1,2, помірна, але помітна. У Дніпрі температура повітря в день від 15 до 21 вище нуля. Мінливо хмарно, але перемога буде за сонцем. Атмосферний тиск у межах норм. Сухо, але трохи вітряно. 11 метрів за секунду. Таку швидкість дозволяє собі південно-західний вітер. Дивлюся на південь області і бачу яскраво сонячний ранок і невеликі хмари на небі після обіду. Ну правильно, нема чого смажитись після 15-ї, це шкідливо. Температура повітря 14-21 із плюсом, вологість низька, тиск атмосфери нормальний, вітерець лагідний. Такий приємний четвер у Марганці та Нікополі. Кривий Ріг і Жовті Води. У вас буде 13-20 градусів тепла. Відкритих променів сонця можна не боятися. Їх будуть пом'якшувати хмари. Вітер південно-західний, надвечір поривчастий, до 11 метрів за секунду. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ. Матимуть сонце і ще раз сонце. Температура повітря плюс 15, плюс 22. В день доволі сухо. Обов'язково запасайтеся питною водою. В день і ввечері вітряно. Цей південний західний бешкетник надує великий дощ. Він почнеться проти ночі на п'ятницю. У православному календарі 6 травня – день пам'яті праведника і великомученика Георгія Побідоносця, покровителя хліборобства і скотарства. В народі його ласкаво звуть Юрієм Весняним. І кажуть, ніби в цей день весна сходить на землю обома ногами, а святий Георгій відмикає землю. Худобу вперше вигоняють на пасовисько, починають активні польові роботи і взагалі радіють теплу і зеленим сходам. Іменинники сьогодні Георгій, Юрій та Єгор. Це все варіанти одного імені. Вітайте ще Олександрів та Іванів. А з вами був травневий синоптикет. Побачимось на 9-му.